Друзі, редиска ексклюзив. Перші про головне підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Німецький канцлер Олаф Шольц, коментуючи ракетні удари по цивільній інфраструктурі України, заявив, що бомбовий терор Росії проти цивільного населення має припинитися. Про це повідомляє DW. цей бомбовий терор проти цивільного населення має припинитися і негайно заявив. Він за його словами: Росія більше не може виграти цю війну на полі бою має припинити вбивати та відкрити шлях для мирних переговорів. Також зазначимо, що риторика Берліна щодо Кремля посилюється. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відійшов від тактики упокорення агресора і публічно висловив ультиматум російському диктатору Путіну. Виступаючи на національній конференції соціал-демократичної партії Німеччини, Шольц закликав Москву до припинення агресії. Повідомляє Шпігель. Канцлер Німеччини дав зрозуміти, що єдиний шанс для РФ досягти миру це звільнити від своєї військової присутності українські території. Ми надсилаємо чіткий сигнал російському президенту: припиніть цю війну. Вивідіть свої війська та розчистять шлях для переговорів про мир, який не може бути продиктований Росією щодо України. Ніхто не має права привласнювати чужу територію, заявив канцлер Німеччини. Його заяви супроводжувалися бурхливими оваціями зали. канцлер ФРН Олаф Шольц відреагував на масований ракетний обстріл України, який російські війська здійснили в середу, 23 листопада. Канцлер Німеччини заявив, що вбивство російськими загарбниками мирних українців має припинитися. Німецький політик наголосив, що РФ має закінчити бомбовий терор проти цивільних негайно. Також на масований ракетний обстріл України російськими військами відреагував французький президент Еммануель Макрон. Глава держави констатував, що через цю атаку більша частина українців залишилась без електрики та водопостачання. Політик нагадав, що удари по цивільній інфраструктурі військовий злочин, який має бути покараний. Також зазначимо, що у зовнішньополітичному відомстві України закликали канцлера Німеччини, щоб він не просив, але зажадав від Путіна зробити певні речі щодо нашої країни, як інформує НБН заступник міністра закордонних справ України Андрій Мельник на своїй сторінці у соціальній мережі Twitter опублікував пост, у якому закликав канцлера Федеративної Республіки Німеччина Олафа Шольца не просити, але виставити вимоги Путіну щодо виведення військ із території України. Підсумуємо, канцлер Німеччини звернувся до російського президента Путіна. Він закликав припинити ракетні удари по Україні. Як стало відомо, Шольц звернувся до російського диктатора під час брифінгу з президентом Кіпру. Канцлер Німеччини вже звертався до Путіна. Він заявляв, що Одна країна для іншої це не сусіднє заднє подвір'я. Також німецький політик наголосив, що ніхто не має права забирати чужу територію. Нагадаємо, що в Кремлі знову вирішили шантажувати Україну. Цього разу кажуть, що нібито офіційний Київ може врегулювати ситуацію, щоб не страждали люди. Відповідну заяву зробив рупор Кремля Дмитро Пісков. Його цитують російські змі. Дмитро Пісков знову вирішив тішити світ цинічними вкиданнями. Особливий цинізм додає те, що ця заява зроблена наступного дня після чергового масового ракетного удару по Україні, який забрав п'ять життів знеструмив низку областей, навіть частину Молдови. Пісков уже не приховує, що ракетний терор є банальним шантажем, щоб змусити Україну переговорити. Тому Рупор Кремля вирішив повторити тезу про те, що нібито керівництво України може погодитись на умови росіян, і тоді страждання припиняться. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.